пошли. Все, капитана, приветствую Бог. Давай. Команде адвокат наш. Привет! Команде Донбасс наш. Привет! Що, друзі, раді вас бачити на полях Street Football Challenge Київ. Розпочинається у нас зараз перше протистояння. Це остання зустріч Суперліги звітного сезону, звітного дивізіону. І, в принципі, є вже на полі чемпіон Суперліги. Так, це Донбас Енерго, вони вже чемпіони, але є одне але. Їх опоненти, адвокати, у першому крузі обіграли Донбас Енерго. Це поки що єдина поразка в сезоні для цього колективу. І в цілому за весь час історії виступів колективу Донбас Енерго на турнірах Street Football Challenge Київ. В них всього лише дві поразки і обидві від адвокатів. Отож, в принципі, є бажання і є сьогодні запал у обох колективів у Донбас Енерго відігратися і завершити сезон не тільки золотими медалями, ще й перемогою в останньому турі. Ну а у адвокатів є ще й турнірна ціль. Вони в разі перемоги займуть третю сходинку та отримують бронзові медалі. У них зараз 26 залікових балів, у третього колективу наразі 28. Це бізнес-велогруп, який вже сезон дограв, завершив. І самі розумієте, в разі перемоги адвокати набирають 29 балів і займають третю сходинку, тож протистояння обіцяє бути дуже цікавим, і ми очікуємо від останнього матчу Суперліги цього сезону неймовірної феєрії, адреналіну та емоцій до фінального свистка. Давайте подивимося поки що склади команд. Розпочнемо з адвокатів. Вони номінально сьогодні господарі. Антон Антоненко, номер 14. Дмитро Бровко, 11 номер. Номер 33, Ярослав Гаврилюк. 12 номер, Олексій Кудрявцев. Олексій Кудрявцев, 12-й, Дмитро Педенко, номер 17, Рустам Рахметов, 23-й номер, 22-й, Владислав Слободян та Ярослав Сокуров, номер 4. Переходимо до складу Донбас Енерго. Ярослав Аксьонов, 31-й номер, Роман Бакум, номер 19, Віталій Денішкін, 37-й номер, номер 26, Максим Литвінов, 17-й номер, Віталій Мельник, номер 27, Володимир Негель, Олександр Пекній, номер 14. Зараз перехоплення, може бути небезпечно, удар. Перший небезпечний момент від адвокатів. 22 номер, Олеслав Слободян пробував, не влучив у рот, і зараз вже треба сили повертатися назад, адже була небезпечна контрвідповідь від Донбас Енерго, теж завершилася вона, щоправда, неточним ударом. Пристрілюється поки що команди до воріт опонента, поки що без влучних ударів. Поки що не задіювали вони ще голкіпера. Перехоплення 2 в 2, 2 в 3 від Донбас Енерго. Удар, і вже польовий гравець у рамці воріт допомагає голкіперу відбити цей удар. Швидка відбивить адвокатів. 1-0. Адвокати виходять вперед на другій, на третій хвилині звітного протистояння. Рустам Рахметов віддає цю передачу, і Дмитро Бровко розбирається з голкіпером, посилаючи м'яч повз нього. Ось так, на третій хвилині, друзі, адвокати попереду, адвокати ведуть 1-0. І адвокати показують свої амбіції та намагання забрати сьогодні 3 очки та забрати бронзові медалі Суперліги. Вони до початку, до середини сезону, певно, взагалі вважалися головними переслідувачами Донбас Енерго. Вони йшли
без поразок, без втрат очок взагалі дуже довго. Можливо, для когось несподівано, але нав'язували боротьбу за золоті медалі протягом половини сезону, а потім вже несподівано від неї відстали, адже декілька необов'язкових втрат очок було, і наразі тільки за бронзу можуть вони сьогодні поборотися, але в цілому, дивлячись на весь сезон, це також можна назвати позитивним результатом, якщо його вдасться досягти, звісно. Ну і давайте все ж таки завершимо состав «Донбасенерго», адже події на футбольному полі перервали. Це третій номер Євгеній Смоловик, номер 99 Геннадій Хіргій та другий номер Євгеній Яблунько. Ось зараз ми вже нарешті розібралися зі стартовим складом обох колективів. 10 хвилин ще грати чистого часу у першому таймі. Мінімальна перевага, нагадую, на табло адвокатів, які зараз знову з м'ячем. Педенко далі по флангу, п'ятою, йому намагається скинути партнер, і голкіпер виходить, страхує. І вибиває м'яч за межі поля, аут для адвокатів. Подивіться, друзі, як яскраво розпочинають вони цю зустріч. Йдуть вперед великими силами, постійно загрожують. Ось зараз, правда, неточний удар у виконанні Антоненка. Вмічається він перед партнерами за змарновану нагоду, і ми подивимося за позиційною атакою колективу «Донбасенерго». Тримають хлопці м'яч біля власних воріт. Є забігання. Можна віддавати на Яблунько. Але з ближнім. З ближнім грає Пекній. І обрізка. Баку м'яч втрачає. Бровко пробивав і заробив кутовий. Роман Бакум зараз ледь не привіз на власні ворота, але саме виправився, сам м'яч на кутовий перевів. Простріл. Залишається м'яч у адвокатів. Через голкіпера вони переводять вектор цієї атаки. Отримує м'яч Антоненка. Він зовсім сам в центрі. Подивіться, справа Бровко. Швидше треба було віддавати. Ні, передача йде ліворуч. І удар з гострого кута. Чому раніше Антоненко не віддав на 11-го номеру? Він правіше від нього мчав зовсім сам. В центрі отримує м'яч Смоловик. Ні, праворуч Смоловик. Партнерів знаходить Яблунька на протилежному фланзі. Всім польовим складом «Донбасенерго» зараз на чужій половині поля. Непоганий обіграш Хір'я та Яблунька. І подивіться, як гучно та емоційно зараз голкіпер адвокатів вимагає витискати опонентів з власної половини поля. Так, «Донбасенерго» без швидкого загострення, без швидкого просування вперед, але на чужій половині поля вже опинився всім складом з м'ячем, і голкіпер насамовито та потужно вимагає від своїх гравців не допускати навіть такого біля власних воріт. Зараз відповідь від адвокатів. Чисто Смоловик тільки обікрав опонента, ще й м'яч для своєї команди залишив. Пекній. Пекній, є забігання від Смоловика, проходить передача, він її приймає. І остаточно не вдалося йому обіграти голкіпера. Того підстрахував польовий гравець адвокатів. Він яскравий початок на зустрічі. Непогані швидкості. Виникають раз за разом моменти у обох колективів. І від того лише цікавіше спостерігати за цим протистоянням. Смоловик в центр. Знову Смоловик з м'ячем. Ні. Проходить передача на Литвинова, той заробляє аут. Через голкіпера вже «Донбасенерго» грає. Вперед, Пекні, віддає на партнера, набирає швидкість Аксьонов. Проти нього вже двоє, змушений назад грати Ярослав. Смоловик наліво переводить цю атаку разом з м'ячем. Пекніє, помилка у прийомі м'яча від 14-го номера «Донбасенерго», може дорого коштувати. Антоненко вже вдвох гравці «Донбасенерго» відібрали в нього цей м'яч, і що, і перший фол. Перший фол в нашій зустрічі на рахунку адвокатів. 1-0 вони попереду, як по рахунку, так і по фолам. Якщо, звісно, це можна назвати попереду. Аксьонов назад.
Літвінов знову з Аксьоновим, вони на двох. Зараз триває цей м'яч, Літвінов знову Аксьонов підставляється і заробляє. Фол, дуже грамотний Ярослав діяв в цьому епізоді і заробив дуже-дуже небезпечний стандарт для своєї команди. Метрів 11 до воріт. Можна і прямим пострілом спробувати вразити ворота опонента, можна і розіграти цей м'яч. Ну і другий фол для адвокатів також констатуємо ми з вами. Розіграш Смоловик другим дотиком, прямісінько під стійку м'яч летів, але голкіпер рятує. Голкіпер намертво забирає цей м'яч. Ось водить вже не точно Рустам Рахметов. І подивіться, другий м'яч залітає у ворота Донбасенерго. 2-0 попереду адвокати. 2-0 на 7-й хвилині зустріч. Ярослав Гаврилюк забиває, він асистував партнеру у першому забитому м'ячі. А зараз вже самотужки забиває на 7-й хвилині. 2-0 попереду адвокати. Ось так початок, ось так зав'язка зустрічі. Ярослав Гаврилюк поки що номінується в нас на головного героя зустрічі. В обох м'ячах своєї команди він прийняв безпосередню участь і забив сам зараз. Подивіться, який красивий м'яч. 2-0. Подвійна перевага адвокатів за 7 хвилин до завершення першого тайму. І подивіться, вже у п'ятого польового пішли грати гравці Донбасенерго. Допомагає своїм польовим партнерам Віталій Денюшкін. Ну, а зараз у нас тайм-аут для адвокатів. Поновлюється у нас, друзі, зустріч після тайм-ауту, який використав колектив адвокатів. 2-0. 2-0 вони попереду. Середина першого тайму. І подивимося, як зміниться зараз перебіг подій. Бачимо, що продовжують грати гравці Донбасенерго без голкіпера. Ну, верніше з ним, але на чужій половині поля, якому треба зараз дуже швидко повертатися. Не забиває Владислав Слободян, підстраховує Денюшкіна. Ярослав Аксьонов і вибиває цей м'яч на кутовий ногами. Ну, іншого вибору в нього не було. Удар і добивання. Удар 3-0! Який потужний удар від Дмитра Бровка, друзі. Дубль 11-го номера. Дубль Дмитра. На 8-й хвилині робить рахунок 3-0. Ну, це було дуже яскраво, це було дуже красиво. Пробив він настільки сильно, що Віталій Денюшкін, здавалося, і перервав удар, але відбити його в бік від воріт так і не зумів. 3-0. Це, друзі, щось неймовірно. 3-0 воріт Донбасенерго, зігравши лише 8 хвилин рідного протистояння. Денюшкін іде відпрацьовувати, можливо, можна сказати, помилку. Але зараз м'яч втрачають гравці Донбасенерго. Це фол, це ж карта 100%, питання лише якого кольору? Жовтого. Жовту картку отримує Ярослав Аксьонов, адже так далеко від воріт.
Два. Далеко від воріт, але ворота були то порожні, і Ярослав Аксьонов ще, можна сказати, легко відділався, адже цілком можна було і червоного кольору карточку перед собою побачити. Дуже важку ситуацію заганяє зараз себе Донбас Енерго. Як з неї вийти? Питання залишається відкрите. Скидка під удар, як Сьоно вище. Я, власне кажучи, поки що не вбачаю, за рахунок чого Донбас Енерго зараз може переломити хід гри. Головне для адвокатів зараз продовжувати грати в цей футбол, в свій футбол, який дає результати, відходити назад, не намагатися зберегти рахунок, адже фора у три м'ячі може спокушати на це. Ні, не треба, треба продовжувати грати так, як це дає свій результат. Денюшкін знову на чи половину переходить, віддає назад, йому повертає партнер. Денюшкін, обережніше треба. Відбирають м'яч адвокати, і знову порожні ворота, і знову на грані фолу зараз гравці Донбасенерго намагаються їх зупинити. Гаврилюк. Все, переходить наступ адвокатів у позиційний. І удар, але не точно. Дуже не точно удар від Ярослава Гаврилюка, але буде кутовий. Простріл, Денюшкін відбиває цей м'яч. Гаврилюк. Розвертається Педенко, віддає передачу, яка чудом проходить. Але не вірив у цей Кудрявцев і внаслідок м'яч втратив. Відповідь Донбас Енерго. Забігання по лівому флангу є від Яблунька, до нього не проходить передача, адже Рахметов підстраховує. І все ж таки буде кутовий для Донбас Енерго. Невеличка зупиночка, захисник адвокатів зав'яже шнурки, можна продовжувати, Гаврилюк готовий захищатися у власному штрафному майданчику. Бакум. Денюшкін. Непогано, напекніє, проходиться передача, вже голкіпер пішов його зустрічати, але той не наважився на удар. Ось зараз пекніє, скидка під удар. Денюшкін. Знову втрачає м'яч Гавриленко, порожній не влучає. Ярослав Гаврилюк, порожній ворота не влучає. Ну і знову питання до Віталія Денюшкіна, який привозить небезпеку на власні ворота. Бакум. І це свідчить, по-перше, про те, що не йде гра у Донбас Енерго, і хлопці починають трохи нервувати. Ось зараз Геннадій Хіргій м'яч втрачає. Яблунько зміщується, пробуває, стійка. Стійка рятує. Ахметов далеко і не точно вкидає, ось зараз Донбас Енерго потроху і потрохи починає піджимати своїх опонентів і змушує їх своєю активною грою раз за разом м'яч втрачати дуже швидко. Смоловик, черговий позиційний наступ созріває для Донбас Енерго. Літвінов чекає забігання Денюшкіна. Той вже далеко на чужій половині поля. Смоловик праворуч. Йому м'яч повертається. Забігання знову праворуч грає. Пішли у позиційний наступ у 5 польових, з Денюшкіним вже біля дальньої стійки. І проходить один в один удар, неточний. Максим Литвинов вже у майже порожні ворота мав влучати, а зараз 4-0. Не забуває Донбас Енерго, забиває. Забиваються адвокати. Рахметов віддає цю елегантну, яскраву передачу на партнера. І Владислав Слободян майже з нульового кута, але стоячи впритул до стійки, переправляє
Також елегантно м'яч у ворота. 12-та. 12-та хвилина. Владислав Слободян робить рахунок. 4-0. Ну і гольову передачу Рустама Рахметова. Відзначаємо, який декілька разів допоміг команді не пропустити. Зараз він вже допомагає команді забити. Ось так, подивіться, у п'ятого польового грає Донбасенерго, але саме голкіпер Адвокатів відзначається результативною дією. І це ще більше і більше загоняє Донбасенерго у глухий кут. Зараз все ж таки фол. Декілька секунд паузи, все ж таки лунає свисток арбітра. Це третій фол для Адвокатів. Пауза, і маніжко треба діти голкіперу Донбасенерго. Так, адже зливається в нього трохи футболка з формою опонентів, і поки він стояв у воротах, це особливо не заважало Адвокатам. Зараз просять вони його змінити колір екіпіровки, він буде у такій рожевій маніжці виступати. Чи допоможе це Адвокатам? Чи, перепрошую, Донбасенерго? Які зараз розіграли. Стандарт. Смоловик стоїть з м'ячем, шукає ідеї для продовження атаки через Бакума. Він грає той ліворуч. Аксьонов. Аксьонов назад. Помиляється Ярослав Аксьонов. І Бакум вже саме бачили, чим рятує свою команду, не дозволяючи м'ячу у порожні ворота влетіти після помилки партнера. Смоловик якби пробив тут. Смоловик. Можна було би вже один м'яч відіграти. Ударна позиція була у Євгенія. Але не вдалося йому пробити. Знову Баку. Він зараз в ролі останнього. Диригує атаками Донбасенерго. Аксьонов. І вдруге поспіль. Подивіться, друга передача поспіль Ярослава Аксьонова. І друга поспіль неточна. В першому разі обрізка зараз просто неточна. І ледь Адвокати не наказали дуже швидко за це опонентів п'ятим м'ячем. Півтори хвилини, друзі, до перерви. Нагадаю, 4-0 попереду Адвокати. Ну, бодай 1-2 м'ячі. Треба Донбасенерго відігрувати ще до перерви для того, аби виходити на другий тайм, бодай вже з припіднятому настрою, з припіднятою головою і з не таким великим відставанням. Ось зараз невпевнено, неспішно, але приходить Денюшкін. На чужу половину поля вже біля воріт опонента розташовується. Зараз в центрі Денюшкін відігрує на Смоловика. Смоловик праворуч. Аксьонов тепер на правому фланзі розташовується. Смоловик сам набирає швидкість, сам з носка пробиває. Рахметов! Рахметов! І що? Буде п'ятий. І є п'ятий м'яч! І є п'ятий м'яч від Ярослава Гаврилюка у порожні ворота більярдним ударом. Покотив він м'яч за 47 секунд до перерви. На 14-й хвилині. Гаврилюк Ярослав робить, не побоюсь цього слова, рахунок розгромним, друзі. Так, 5-0. Адвокати під завісу першого тайму трощать, громлять своїх опонентів. І нічого з цим поки що Донбасенерго не може подіяти. Розіграли алгоритці Адвокатів, їм головне зараз завершити в суху перший тайм, не засмутити Рустама Рахметова, який перед п'ятим м'ячем, самісінько перед ним, потужніший постріл Євгенія Смоловика відбив і чим, власне, і започаткував гольову атаку своєї команди, яка завершилася п'ятим м'ячем, удар в дотик, Денюшкін, а чи у площині, у вратарській зоні він зіграв руками, арбітр вважає, що так. Порушення правил, 22-й номер. Владислав Слободян дуже жорстко грає проти опонента. Обходиться зараз без картки Владислав. Але це четвертий фол для Адвокатів. Щоправда, у Донбасенерго є лише 10 секунд до завершення тайму. Надій Хіргій буде виконувати цей стандарт вже без голкіпера.
Аксьонов. Перехоплення, останні секунди, 2 секунди, треба бити. І лунає свисток, не встигає. Адвокати завершити цю атаку ударом, але і без того в них дуже емоційний та насичений перший тайм. Йдуть команди відпочивати із рахунком 5-0. Друзі, розпочинається у нас другий тайм протистояння між колективами Адвокати та Донбасенерго. 5-0 рахунок, несподівано, цікаво, але дуже ефектно, дуже яскраво провів перший тайм колектив Адвокатів. 5 м'ячів без відповіді, вколотили вони у ворота Віталія Денішкіна. І зараз, подивіться, зі старту, з перших же секунд другого тайму Донбасенерго йде без оглядки штурмувати ворота опонентів, але залишає порожніми свої, в які ледь зараз не влітає м'яч. І подивіться, Бровко зараз вимагає від своїх партнерів зустрічати високо опонентів, для того, аби не могли вони у позиційний наступ 5 польових піти на чужу половину поля. І це дає свої результати, принаймні епізодично, принаймні зараз втрачає м'яч Донбасенерго, так і не перетнувши 5 гравців середину поля. Через Рахметова Адвокати свою атаку починають, але підбір за опонентами Баком зупиняється. Дає змогу Денішкіну забігти на чужу половину поля. Смоловик ліворуч, Баком є простір, Баком на Денішкіна, все цікаво, Денішкін в дотик на дальню. Не вдається замкнути Геннадію Хіргію цю передачу, але нарешті ми побачили яскраву розрізну атаку колективу Донбасенерго, які як ніж у масло війшли в оборону Адвокатів, не помічаючи захисту, але не дає це бажаного результату. 5-0, залишається рахунок, Смоловик ліворуч, Хіргій на Денішкіна. Ні, ліворуч, Баком знову назад, Денішкін праворуч. Смоловик зараз позиційний такий, навіть не штурм, а осаду. Переходить гра, Донбасенерго стоїть просто на чіпленні поля всім складом, а Донбасенерго, як вкопані, стоять біля власних воріт і для продовження не дають ідеї. От зараз Пекні є трохи вільного простіру, праворуч Денішкін. Кутовий, не треба поспішати Рахметову. Бачу, він вже порожні ворота, але м'яч не для нього. М'яч для Донбасенерго. Знову Смоловик. І зараз не проходить передача, але підстраховує Бакум. Повертає м'яч на Смоловика. Той праворуч, пекній, Бакум. Бакум все бере на себе, прострілює. Помиляється Петненко. Не вдалося йому пробити. Швидко накрили його гравці Донбасенерго. І у порожні ворота м'яч так і не полетів, навіть у напрямку них. Смоловик. Ну, зараз зовсім без м'яча грають Адвокати. Більш сконцентрованими та наполегливими виглядають зараз гравці Донбасенерго, ніж у першому таймі. Але чи вистачить цього, чи вистачить натхнення та наснаги їм відіграти 5 м'ячів? 11,5 хвилин ще грати. А поки що цей контроль нічого більше не дає. Черговий котовий заробляє Донбасенерго, тепер з протилежного флангу. Ну, закидка назад, не конвертують свої котові гравці Донбасенерго у бодай удари по воротам. Смоловик. І зараз невчасно змінюються гравці Адвокатів, перепрошую, Пекні пробивав, але не точно. І зараз вже у порожні ворота намагаються знову Адвокати влучити. Здається мені, до цього і зведеться весь другий тайм, що Донбасенерго буде намагатися відігратися, а Адвокати, немов на тренуванні, будуть
відпрацьовувати влучність власних ударів через все поле у порожні ворота. В другому темі поки що ще не забивали адвокатів порожні, як і в принципі не забивали. Пекні. Заут з ближнім, йому м'яч повертається і назад. Там Литвінов. Литвінов праворуч. Знову Литвінов. Денішкін. Денішкін тепер ближче до центра поля розташовується. Удар! І ледь у власні ворота. Антоненко м'яч не зрізає, але переводить його на кутовий. Денішкін ліворуч. Литвінов. І Рахметов, подивіться, вибиває м'яч на кутовий, стрибаючи примісненько в ноги опонента. Не залишається тому жодних шансів. Пекні. Триває наступ «Донбасенерго», можна сказати, триває він вже 4 хвилини, майже без перерв. І фол. Перший фол у другому таймі. Перший фол для адвокатів. І перший м'яч для «Донбасенерго». Забиває Литвінов. Ярослав Оксьонов дотик віддає на Литвінова, і той в дотик переправляє з гострого кута м'яч у ворота. На декілька секунд виключилися гравці адвокатів біля власних воріт, і це коштувало їм першого пропущеного м'яча. Що, початок покладено для «Донбасенерго», один м'яч вони відіграли. Залишається 4. Є ще час, є ще трохи менше 10 хвилин. Ну що, друзі, початок покладено, це найголовніше. Тепер, можливо, більш емоційно та заряджено буде атакувати «Донбасенерго». Програвали вони вже нещодавно 5-1, прогнорували вони колективу бізнес-сили групи. Завершилася тоді зустріч якраз за рахунком 5-5. Тож все можливо, колектив майстеровитий, колектив без сумнівів не буде миритися з таким результатом. Він буде до останньої секунди боротися за позитивний результат. Питання в іншому, питання, чи дасть це робити опонент, адже адвокати за виключенням ось цих декількох секунд, коли вони пропустили, дуже-дуже непогано виглядають у захисті, виглядають непогано без м'яча, і якщо вони будуть уникати таких вимкнень, якщо можна так сказати, епізодичних протягом всього другого тайму, то цілком вірно зможуть вони втримати позитивний результат і відсвяткувати, нагадаю, бронзові медалі, адже на кону саме це. У адвокатів їм треба виключно 3 залікових бали, і їх більше нічого не влаштовує сьогодні. Тільки перемога потрібна адвокатам, і, можливо, це грає головний чинник, адже заряджені вони, як ми бачимо, сьогодні більше. Ідея реваншу для адвокатів виявилася не такою запальною та емоційною, як боротьба за бронзу від їх опонентів. Зараз цікаво повертав м'яч Владислав Слободян опонентам. Він був недалеко від воріт. Ну, м'яч начебто й не сильний, начебто й повертаючись, але влучив тою стійку. І двояке враження залишає цей епізод. Але все обійшлося, і атака, нова атака для «Донбасенерго» буде продовжуватися через аут. Смоловик. Рикошет, і не заходить м'яч у ворота. Польові гравці допомагають. Тут свисток, і було порушення правил ще до того, як м'яч влучив у сітку воріт. Литвінов правила порушує. Це другий фол для
Донбас Енерго. Діагональ вперед, доходить до партнера, можна з гострого кута спробувати пробити. Денюшкін вибиває м'яч ногами за межі поля, кутовий для Донбас Енерго. 8 хвилин залишається грати. Бровко м'яч в центрі поля отримує. Знаходить партнера, сам забігає, чому в стінку не зіграв зараз Антоненко. Він розвертається, він сам пробиває. Антон Антоненко. Недаремно не віддавав, дуже небезпечно. Пробив над поперечкою. І відкладений фол для Донбас Енерго, він стає для них третім по ходу цієї зустрічі. Денюшкін передачу отримує, він віддає праворуч, далі по флангу. Простріл, ніхто його не змикає, ось лише зараз. Аксьонов, і то він не бив, він віддавав передачу, Смоловик вже чи то прострілював, чи то пробивав. Апеляції зараз гучні від гравців Донбас Енерго до арбітра. Мовляв, влучив м'яч в руку, але рішення арбітра не змінити. А от для Донбас Енерго триває їх наступ Бакум з м'яча. Непогано, у штрафний майданчик, Литвінов там м'яч отримує, щоправда, спиною до воріт. І захисники адвокатів м'яч вибивають за межі поля. Денюшкін праворуч іде м'яч. Бакум пробиває. Ахметов коліном відбиває цей м'яч із під ближньої стійки. Знову Бакум, знову буде бити. Да, він прокидує собі на хід, прострілює, відпрацьовує. Бровко, подивіться, як він відпрацьовує в захисті. Він двічі накриває Бакума, який, здавалося мені, вже випередив опонента на швидкості. Ні, не випередив. Бровко двічі заблокував простріл 19-го номеру опонентів. І зараз другий поспіль кутовий для Донбас Енерго, Денюшкін ліворуч, Смоловик. Смоловик по флангу своєму продовжує рух м'яча. Все чи... Бакум, Бакум заробляє. Заробляє, питання тільки пенальті чи штрафний. Штрафний, штрафний це для Донбас Енерго на лінії штрафного майданчику. Так, здалося в динаміці, що домальовував Роман Бакум, але контакт був і зачепив його опонент за ногу. І тут треба було вкрай важливо, швидко і правильно прийняти рішення арбітру, адже якби не фол, то м'яч вже летів би у ворота Донбас Енерго, які, нагадаю, порожні вже протягом 7 хвилин другого тайму. Є свисток, розіграш, удар, Ахметов! Ахметов рятує після яскравого розіграшу, після потужного удару Ярослава Аксьонова. Рустам Рахметов зараз стає одним з головних героїв у другому таймі для адвокатів, вже неодноразово рятуючи свою команду. Аксьонов, ну це простий м'яч для Рахметова. Вибачається Смоловик, але це четвертий фол для Донбас Енерго і, можливо, правильно, адже картку він не отримав, а дав час голкіперу зайняти місце у воротах. Щоправда, 4 фоли, а грати ще 6,5 хвилин. Бакум назад на Смоловика. Пекній. Пекній ліворуч. Ну що, друзі, більше ніж півтайму відіграли команди після перерви. Рахунок все ж таки залишається неприємним для Донбас Енерго дуже і дуже. 4 м'ячі їм треба забити за 6 хвилин і не пропустити при цьому Антоненко. Антоненко не точно, дуже не точно пробиває. 14 номер у цьому епізоді. Боротьба, Бровко її виграє, пробиває, і Бакум врятує свою команду. Зараз же Денюшкін на газоні, удар, щоправда, неточний. Огризаються адвокати. І зараз подивіться, як високо розташовуються, не даючи змогу використати всі переваги п'ятого польового опонентам. І подивіться, Хергій, п'ятий фол. П'ятий фол для Донбас Енерго. Все скрутніше і скрутніше з кожної хвилини виглядає для них ситуація. Так, вони вже більше не пропускають, але час впливає. Часу для камбеку все менше і менше. І окрім того, ще й 5 фолів. І окрім того, адвокати немов друге дихання відкрили зараз.
Подивимося, чи збережеться вона після тайм-ауту, який зараз буде за менше ніж 6 хвилин до завершення зустрічі. Друзі, повертаємо ми свою увагу на футбольне поле. 5-40 грати, 5-1 рахунок. Адвокати Донбасенерго. 5-1 попереду адвокати, 5 фолів у Донбасенерго. І порожні ворота протягом майже всього другого тайму. Яблунько з лівої. Стелиться під м'яч. Спочатку один, потім другий. Гравці адвокатів. Спочатку Слободян, а потім і Ярослав Сокуров. Не дали м'ячу навіть до Рахметова долетіти. Триває наступ Донбасенерго. І перехоплює м'яч Слободянюк. Щоправда, Яблунько відпрацьовує в захисті і не дає. Шостий м'яч у порожні ворота свої вкотити. Литвінов, діагональна Дєньошкіна. Проходить м'яч, він скидає назад, пекні. Проти нього двоє і Бровко вже з м'ячем. Він п'ятою просто в аут, аби не привести на власні ворота. Все правильно він робив. Баком ліворуч, Хергі, Ахметов виходить і рятує. Пекні швидко розіграли це, але гравці Донбасенерго Дєньошкін не пішов на цей м'яч, а зараз треба вже летіти, що є сили у власні ворота. Туди і летить м'яч, щоправда, рукою, і ще треба було замкнути цю передачу. Боротьба вмикається і ледь не наказує Сокуров. Опонентів перехопив м'яч, але зберегти його для себе не вдалося. Сокурову, Пекні, всі майже польові гравці зараз були на половині поля Донбасенерго, але виходять хлопці з пресингу, Яблунков майже вийшов на побачення з Рахметовим. Той, щоправда, на долю секунди випередив другого номера Донбасенерго і вибив м'яч на кутовий. На аут. Бакум. Бакум ліворуч. І зараз замість Дєньошкіна з'являється Аксьонов у ролі п'ятого польового. Взагалі без голкіпера на полі залишається Донбасенерго. Подивимося, чи додасться гостроти попереду ця ротація. Але зараз Аксьонову треба повертатися і захищати власні ворота. Цікаво за цим теж поспостерігати, якщо, звісно, до цього дійде. Не проходить зараз передача, Хергій її перехоплює. Віддає на Аксьонова. Смоловик праворуч, пекні, назад. Тепер переведення на лівий фланг. Бакум, не точно! Бакум, Бровко, не точно! Зовсім трохи не вистачило зараз адвокатом до шостого м'яча. І знову з м'ячем Донбасенерго. Щоправда, зараз вже біля власних воріт Смоловик. Важливо не помилитися в цьому епізоді. Віддає він на Пекнія, то і в бік власних воріт. І це фол, це третій фол для адвокатів. Ось він, можна сказати, був не такий потрібний, адже можна було і чистий м'яч відібрати. І вже біля чужих воріт заволодіти їм одразу. Пекні праворуч. Хергій м'яч втрачає, але буде кутовий? Ні, залишається з м'ячем Донбасенерго. Ой, адвокати, перепрошую, і заробляють удар від воріт. Гаврилюк у порожній.
І, здавалося, вже повернувся Аксьонов, але була щілина між ним та поперечкою, але, щоправда, туди не влучив м'яч. Фол буде чи ні? Можна грати! І повз ворота, ау! Від воріт буде. Зараз виникають суперечки. Пікні отримує жовту картку за емоційне висловлювання у адрес арбітра. І зараз емоції вибухають, можна зрозуміти гравців «Донбасенерго». В них 2,5 хвилини до завершення зустрічі, в них мінус 4 на табло, в них вже 5 фолів, в них вже 2 жовті картки. Удар! 5-2, Баком один відіграв, вколотивши м'яч у дальню 9, без жодних шансів для голкіпера. Роман Бакум на 26-й хвилині. Ну, дає, можна сказати, надії «Донбасенерго» на позитивний результат. 3 м'ячі залишається, 2 хвилини 10 секунд. Чистий час, нагадую, у нас у Суперлізі. Це може допомогти команді «Донбасенерго» все ж таки з піднятою головою завершити розіграш Суперліги. Але подивіться, адвокати швидко готуються, йдуть високо зустрічати опонентів і надають навіть середину поля перетнути опонентам. Аксьонов замість Денішкіна з'являється. Хіргій з м'ячем, Баком спиною до воріт. Подивіться, як грають адвокати. Це просто казка. Вони на останніх хвилинах на чужій половині поля активно пресингують опонента, активно йому заважають. Яу, зараз для себе заробляють. Хвилина 46. Хвилина 46 відділяє адвокатів від бронзових медалей Суперліги Street Football Challenge Київ. Ну, а «Донбасенерго», в принципі, як я і зазначав на початку зустрічі, при будь-яких обставинах сьогодні ще раз відсвяткує золоті медалі. Бровко кричить, я йому можна було віддавати. Антоненко, що він щойно зробив? Антоненко, він положив на газон смоловика, він розстріляв притул ворота, він розстріляв притул смоловика, Аксьонова, перепрошую, і навіть якби там був не Аксьонов, а будь-хто інший, ну таке не можна було взяти. Антон Антоненко на 27-й хвилині зустрічі чудом м'яч забиває. З гострого кута під поперечку, дальню 9, вколотивши 6-3, і він дуже зараз допомагає команді, адже «Донбасенерго» забиває третій, і гра триває. Літвінов з передачі Хіргія забиває на 27-й хвилині зустрічі. Є ще хвилина 0-5 і є 3 м'ячі. Фори у адвокатів. І є наступ на «Донбасенерго». Хіргіїв дотик не точно, не проходиться передача. А, от для «Донбасенерго» розпочалася остання хвилина зустрічі. Аксьонов назад, Баком ще один буде красить. Хіргій, простріл, високо м'яч летів в груди захисника, влучив перехоплення, Гаврилюк, праворуч, ворота порожні, чому ж не б'ють? Вже треба бити, удар повз ворота, можливо, і не треба було бити, адже декілька секунд адвокати виграли. А залишається 40 до завершення зустрічі. Смоловик сам намагається крізь їх пробігти, набирає швидкість, зупиняється вже на чужій половині. Аксьонов, Смоловик, 25 секунд. Літвінов, заблоковано. Гаврилюк, ні, Літвінов залишається з м'ячем. Четвертий фол для адвокатів. Рівно 20 секунд виділяють адвокати від бронзових медалей, від перемоги третьої в історії Street Football Challenge над цим колективом. Бакум, Рахметов рятує, і сам у порожні ворота. Що, заб'є Рахметов? Ні, не забиває. Рустам Рахметов. Залишається 12 секунд до фінального свистка від воріт для «Донбасенерго».
Аксьонов пробиває, пробиває не точно. Остання секунда, тільки м'яч треба вести і можна, можна святкувати. Святкувати перемогу, яку і святкують адвокати. 6-3 вони перемагають по ходу цієї зустрічі. Колектив «Донбасенерго» і заробляють бронзові медалі Street Football Challenge Київ, з чим ми їх щиро вітаємо. Враження взагалі від сезону, чи розраховували ви на такий результат? Ну, ми ізначально питалися добитися самого високого результату, тобто це призи. Ми його добились, третє місце для нас це просто дуже хорошо, ми дуже довольні, на цю гру готувалися, і я думаю, що все здорово, зараз будемо празднувати. Тричі на полях Street Football Challenge Kyiv ви зустрічалися з колективом «Донбасенерго», тричі їх перемагали, крім вас, вони нікому взагалі тут не програвали. В чому секрет, в чому фішка вашої команди? Я думаю, ну, во-первых, конечно, есть такие команды, которые, допустим, там для Донбасса неудобные мы как соперник. Вот. Плюс у нас есть игроки, люди, которые с амбициями хотят что-то доказать против этой команды и пытаются вот выиграть, победить. И когда такая энергетика происходит, исходит из людей, и сразу оно выливается на результат. Поэтому я думаю, что из-за игроков отдельных у нас, которые хотят что-то доказать, и вот так, так и происходит. Які плани на майбутнє, на новий сезон у команди? У нас пріоритет – це адвокатські турніри, юридичні турніри, тому що у нас команда состоїть практично майже з всіх адвокатів. Вот. Ну і будемо заявлятися на турніри аматорські, футбольні, там, де є футболісти. Нам завжди цікаво, нашим руководителям. Вот. Тому стремимося вище. Ще раз вас вітаю з цим сезоном, з цим матчем. Дякую вам за такий яскравий футбол.